Останнім часом багато так званих політичних туристів з різних країн, в тому числі Європи, з Франції, їдуть по запрошенню Російської Федерації до Криму, кажуть, що там немає порушень прав людини, жодний кримський татарин не знаходиться під тиском злочинної влади. Але що мова? Про що йде мова? Крим – це наша територія. Відповідно до законодавства нашої держави, до кримінального законодавства нашої держави, їх дії на нашій території є злочинними. Вони перетинають кордон, не маючи на це дозволу. Тобто, фактично нелегали. За зазначені дії нашим законодавством передбачена кримінальна відповідальність. І на даного часу, незважаючи на те, що мною особисто було подано заяву в Генеральну прокуратуру, відкрите кримінальне провадження, чомусь ми не маємо рішучості тих політичних туристів притягнути до кримінальної відповідальності. Чому? Але ми завжди повинні знати наслідки. Наслідки дуже прості. Найближчим часом будуть вибори на території українського Криму. Незаконні вибори Російської Федерації. І туди поїдуть інші спостерігачі з інших держав. І ми так само будемо мовчати? Ні, я закликаю всі органи влади, судову, гілки влади, правоохоронну систему України. Ми захищаємо нашу територію. Ми захищаємо наших громадян. Ми вимагаємо, щоб будь-який порушник закону, незважаючи, яке громадянство він має, повинен нести повну кримінальну відповідальність. Це захист не тільки нашої території, це захист нашої України. Тому тільки шлях розвитку економічного, європейського розвитку держави – це коли перед законом усі рівні. Це коли ми працюємо і кажемо, що ми будемо особисто, з власною повагою до себе, захищати наших громадян і наші території та поважати тих людей, які залишились зараз там.